«Пошитись у дурні» покажуть в Житомирському драмтеатрі. Це музична комедія-жарт за твором Марка Кропивницького. Нову прем'єрну постановку представлять до Міжнародного дня театру. Особливість комедії зараз в тому, що вони повинні підняти настрій народові України. Оця вистава трішечки дасть людям змоги посміятися, подумати і трішечки, хоч на якийсь період, забути оце буденне життя, яке в нас є. Тому ми запрошуємо всіх до нас в театр на день. Міжнародний день театру, на прем'єру вистави. Це вистава «Нове прочитання» класичного твору театральною трупою. Комедія «Пошились у дурні» – перша режисерська спроба В'ячеслава Давидюка. Донедавна він грав у драматичних постановках і вперше взявся за жанр комедії. На сцені яскраво взаємодіють сучасне музичне оформлення, хореографія та вокал. Яскраві костюми, динамічна і зухвала акторська пластика. Усе це робить повну гумору та дотепних ситуацій класику, прийнятною для будь-якого покоління, каже художній керівник театру Наталія Тімошкіна. В цій виставі все перебільшено, все утріровано, тому, не знаю. Але мені здається, що глядач повинен сприймати і дивитись різні вистави в різному жанрі. І це цікаво. Ми шукаємо, ми у пошуку. Театр не стоїть на одному місці. Нову постановку представлять у Міжнародний день театру. Комедію «Пошились у дурні» у цьому театральному сезоні планують зіграти ще кілька разів.